Тимур Снігур навчається у першій початковій школі. Семирічний хлопчик каже, його засмучує, коли люди викидають сміття просто під ноги. Я коли гуляю на дворі, то бачу дуже багато на площадці сміття. Вона мені заважає гуляти. І для того, щоб було частіше, я викидаю у смітник сміття. А от Злата Лучко, аби сміття було менше, разом із батьками його сортує. Найбільше ми сортуємо пляшки, адже це потрібно, щоб зберегти довкілля. Аби навчити дітей сортувати сміття, у першій початковій школі організовують тематичні уроки, змагання, квести та конкурси. Здобутими знаннями діти діляться вдома із рідними. У школі є постійна робота щодо того, як правильно ставитися до життя людини у навколишньому середовищі, як потрібно дбати, не забруднювати, відповідально ставитись до будь-якого кроку. Тому від першого класу до четвертого постійно наголошуємо на тому, що кожен крок має бути відповідальним. А сортування сміття – це одна з передумов того відповідального ставлення до навколишнього середовища. Нині учні та вчителі долучаються до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Проєкт зі збору пластикових кришечок ініціювали представники благодійного фонду ОВЕС. Як тільки дітки почули назву, активно долучилися і сьогодні принесли дуже багато кришечок, які потім ми віддамо на переробку та допоможемо нашим захисникам. Ми хочемо наближити нашу перемогу, і дітки також активно долучаються, і кожного місяця у нас проводиться безліч акцій. 1 вересня ми збирали на дрон, а сьогодні ми збираємо на безпілотники для наших захисників. До акції вже долучилось близько 1000 школярів. Усі зібрані кришки вони передадуть представникам офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Вони збирають кришечки, надалі їх передають на переробку, як вторинна сировина, а за кошти, які вони отримали, вони, по суті, передають на виробництво безпілотників самоукраїнського виробництва. Ми вже першу партію кришечок відправили, це було 4 великих мішка кришечок, і вони відправились на цю акцію. Надалі всі, хто привозить, наприклад, пляшки на центр управління відходами, то ми рекомендуємо все-таки кришку відкручувати, скидати в цей контейнер, і ми надалі будемо передавати кришечки в цей благодійний фонд, допоки буде потреба. До пластикових кришок є декілька вимог. Вони мають бути чисті, без гумових ставок і обгорток. Олександра Семенюк, Марія Шевчук, Володимир Паламар. Новини міста.